Трагічним називають стан справ працівники Коломийського притулку для собак. Зараз тут утримують 118 чотирилапих, тоді як територія розрахована на 70. Попри відсутність фінансування із міського бюджету, їм допомагають спонсори. Ледь тримаються на плаву, але жити будуть, кажуть працівники. Про стан справ у єдиному в Коломиї притулку для тварин – наступний сюжет. Притулок живе звичайним життям. Бігають собаки, просять їсти, незнайомих зустрічають насторожено. З часу нашого останнього візиту тут практично нічого не змінилося. Хіба що на територію нас не впустили, адже собак тут живе удвічі більше, ніж планували. Аж 118, розповідає Лариса Рибалкіна. Жінка від створення притулку опікується чотирилапами. В основному, каже, тут перебувають хворі тварини. Багатьох підкидають. Багато підкидають. Цуценята і кошенята, яких підкидають під притулок, немає шансів. Тут мочарі, ями, просто цуценята і кошенята гинуть. Лариса вже вкотре наголошує, притулок тільки для собак, але є люди, які приносять котиків. Попри відсутність фінансування, є й такі, які регулярно постачають сюди крупи, їжу і навіть будівельні матеріали. Адже собаки гризуть усе, що є навкруги. Допомога притулку потрібна не тільки грошова, але й речами. Старими речами. Банічками, предметами побутового вжитку, тобто навіть галу, миючі засоби, хлорку, все-все, старі тряпочки, на яких сплять цуценята, коври, якими буде оббито опять на зиму вольєри. Щодня Лариса Рибалкіна готує майже 300 літрів корму для собак. Попри те, що місто затримує кошти на утримання чотирилапих, чиновники все-таки йдуть на зустріч та допомагають, як можуть. То є декілька людей, це людей 7, які взяли на себе повністю проблеми притулку. Лариса Рибалкіна розповідає, що відтепер притулок співпрацює із організацією «За життя». Коломияни, що кидають гроші у скриньку вдячних лап, звинувачують її у тому, що ці кошти не йдуть на потреби собак. Жінка пояснює, вона до розподілу грошей стосунку не має. Каже, якщо у вашому дворі є безпритульні собаки, єдиний вихід – стерилізація. А притулок може тільки перетримати чотирилапих після операції. Втім, є й хороші новини. Цього тижня простерилізують кілька собак і закуплять бірки. Так що до кінця року, я думаю, наше становище з безпритульними собаками трошки покращиться. Ті, що хочуть допомогти притулку, можуть звертатися за телефонами 063 80 16 56 або ж 066 11 82 559. Номер картки Приватбанку 51 68 74 20 16 79 42 77.